Вітаю, в Україні 8 година. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Різдвяний терор. У Страсбурзі розстріляли людей на святковому ярмарку. Хто убивця? Захід допоможе. Європарламент вручив премію Олегу Сенцову і підтримав Україну в азовському протистоянні. Як саме? Насірову повернення. Світова спільнота в шоці від креативу українського правосуддя. Як реагують? Мете, але вимітають. Як комунальні служби зустріли сніг, який зазвичай прийшов несподівано. Українців серед постраждалих внаслідок теракту у французькому Страсбурзі немає. У вівторок ввечері чоловік відкрив стрілянину на центральній площі міста біля Різдвяного ярмарку. Загинули троє людей, 14 поранені. У Франції оголошено найвищий рівень терористичної загрози. Стрілка шукають і на території сусідньої Німеччини. Усі деталі знає Тетяна Логунова. Пізній вечір вівторка – один з найвідоміших і найкрасивіших різдвяних ярмарків Європи в оточенні озброєних до зубів поліцейських. Тут, на центральній площі Страсбурга, невідомий відкрив стрілянину по перехожих з автоматичної зброї. Я почув кілька пострілів і подумав, це або феєрверки, або хтось намагається пограбувати магазин. Потім побачив багато наляканих людей. Діти плакали. Всі говорили, що поруч стріляють, і я побіг ховатися в ресторан. Через півгодини влада Франції заявить, це теракт. Повідомить, терориста поранено, але йому вдалося втекти. На таксі, погрожуючи водієві. Особу нападника вже встановили. Це 29-річний місцевий житель з алжирським корінням. Шериф Шекат – добре відомий силовикам. Французькі спецслужби внесли його до списку осіб, які можуть загрожувати національній безпеці. З огляду на місце, де сталася атака, профіль нападника та свідчення очевидців, які чули його вигуки, Аллах Акбар, справу розслідуватиме антитерористичний відділ прокуратури Парижа. На рахунку терориста 27 притягнень до відповідальності за різні злочини. Кілька разів до тюремного ув'язнення, яке він відбував і у Франції, і в Німеччині. Більше того, за кілька годин до теракту силовики навідалися до шерифа Шеката додому, щоб заарештувати його за підозрою у збройному пограбуванні. У помешканні, повідомляють місцеві ЗМІ, знайшли гранати, а от самого господаря вдома не було. Чотирьох осіб з оточення нападника вже взяли під варту, його самого шукають по всій країні. Посилені перевірки і на кордоні з Німеччиною, особливо на мосту, який з'єднує французький Страсбург з німецьким Келем. Втім, за даними ЗМІ, стрілець уже переховується на території Німеччини. Нібито він перетнув кордон одразу після теракту автівкою разом зі своїм старшим братом. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Теракт у Страсбурзі відбувся під час чергової сесії Європарламенту. Зазвичай у цей період у місто приїжджають безліч депутатів і чиновників з усієї Європи. На трагедію відгукнулися очільники усіх європейських інституцій. Дональд Туск, Жан-Клод Юнкер, Антоніо Таяні та Турбюн Янгланд засудили стрілянину і висловили співчуття родинам загиблих. У самому Європарламенті депутати вшанували жертв хвилиною мовчання. Підтримку Франції висловлюють і лідери старого світу – Німеччини, Австрії, Британії. Закриті європейські порти для російських суден, що прямують з азовських портів, пропонують Європарламенті. Резолюцію проголосували сьогодні. Окрім того, у Страсбурзі вручили премію імені Сахарова Олегу Сенцову. Олена Абрамович продовжить. Плакати з закликами звільнити Олега Сенцова та порожнє крісло для нього, переможця цьогорічної премії Сахарова. Так виглядала сесійна зала Європарламенту під час церемонії вручення нагороди. На екранах показали трихвилинний ролик про українського режисера. Депутати аплодували стоячи. Сьогодні сумний день для всіх нас, і ми хотіли б віддати шану Олегу Сенцову, українському кінорежисерові, який перебуває у в'язниці з політичних причин. Він переможець премії Сахарова за свободу думки. Президент Європарламенту розповів про 145-денне голодування Сенцова, мирний протест із вимогою до російської влади звільнити українських політв'язнів. А двоюрідна сестра режисера, яка приїхала отримувати нагороду, зачитала від нього листа. Андрій Сахаров – це, безусловно, чоловік, на якого стоїть рівнятися.
и ставить даже где-то и стоять даже где-то чуть рядом с ним – это слишком большая честь для меня. Он очень высоко поднял планку образованности и таланта, интеллигентности и воспитанности, достоинства и гуманизма. Но я надеюсь, что я еще смогу, успею что-то сделать для того, чтобы почувствовать, что я заслужил эту награду. Президент Європарламенту ще раз закликав Росію звільнити режисера. Такі ж заклики лунали й напередодні під час дебатів щодо угоди про асоціацію з Україною. Євродепутати щораз наголошували, російська агресія має на меті спинити прогрес в Україні. Найбільше мене надихає той факт, що трансформація європейської і української нації досягла точки невороття. Я в цьому переконаний. Це змушує мене вірити, що проблеми, які залишилися, деолігархізація, боротьба з корупцією та судова реформа, будуть розв'язані, чого ми всі з нетерпінням очікуємо. На тих самих невирішених питаннях акцентувала увагу верховний представник ЄС Федеріка Могеріні. А ще висловила занепокоєння нападами на активістів та журналістів в Україні, згадавши і про смерть Катерини Гандзюк. Проте зазначила, реформи все-таки відбуваються, і Євросоюз робить усе можливе, аби допомогти. Від 2014-го Євросоюз інвестував в Україну більше, ніж у будь-яку іншу державу світу. Ми створили найбільший пакет допомоги за всю свою історію. Тому прагнемо, щоб Україна досягла успіху і докладаємо до цього всіх зусиль, постійно роблячи вибір на користь її підтримки, попри всі перешкоди. Може Євросоюз і допомогти усунути певні перешкоди, переконані євродепутати. Наприклад, закрити доступ російським суднам до європейських портів. Такі рішення може ухвалювати кожна країна-член окремо. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Продовження санкцій для Росії вимагатиме президент України Петро Порошенко. Про це глава держави заявив перед робочою поїздкою до Брюсселя. Каже, зараз він твердо налаштований на це і має достатньо аргументів. Один із них – ситуація, що склалася в Азовському морі. Її президент називає агресією Росії. Ми маємо переконати, що був розглянутий і взятий до уваги і Азовський пакет. Так само, як вчора це зробили Сполучені Штати Америки в своїй резолюції Конгресу, зміцнити міжнародну солідарність навколо України для того, щоб агресор чітко розумів, що чим більше буде агресивних дій, чим більше буде відповідальність. Німеччина підтримає розширення санкцій Європейського Союзу проти Москви на саміті лідерів ЄС, який розпочнеться вже завтра. Про це у Бундестазі повідомила канцлер Ангела Меркель. Сказала, що Берлін занепокоєний поведінкою Росії та не схвалює одностороннього використання Азовського моря. Обмежувальні заходи пов'язані із захопленням російськими військовими українських кораблів та екіпажів у Керченській протоці 25 листопада. Світ має знати про методи, завдяки яким Росія втручається у вибори в інших країнах. Так вважають експерти Атлантичної ради. Вони разом з українськими колегами працюють над створенням онлайн-платформи, де планують висвітлювати випадки втручання іноземців у вибори президента. Найбільше провокацій очікують з боку Москви. Дані класифікуватимуть за трьома темами – військова, інформаційна та кібернетична. З української сторони проєкт реалізують за допомоги фонду Віктора Пінчука. Наша команда состоїть із трьох частей. Одна частина обращає внимання іменно на дезінформацію, вторая частина на кібероперацію і третя частина на воєнну операцію в широкому смислі. І у нас є українські партнери в цьому. І вся наша команда буде смотреть на СМІ, на соціальні групи, щоб розкрити кремлівську дезінформацію. Проєкт не має за мету моніторинг всього, що відбувається відносно чи то українських виборів, чи то відносно України з Росією. Тобто це чітка ціль і вузька сфера втручання, зовнішнє втручання не лише Росії, але Росія, ми так підозріваємо, основний, хто буде втручатися, гравець, але це зовнішнє втручання в українські вибори. В американському конгресі затвердили резолюцію щодо протидії другому північному потоку. Проголосували одноголосно. Що в ній записано і які ще кроки готують конгресмени? Дмитро Анопченко вивчав документ.
У Конгресі США і в Сенаті, і в Палаті представників зараз розглядають з десяток різних документів, спрямованих на стримування Росії у сфері енергетики. Напередодні проголосували перший з них. У резолюції 1035 Трампа просять підтримати енергетичну безпеку Європи, зменшуючи залежність від поставок з Росії. І закликають до нових санкцій. Переконані, що другий північний потік для європейської енергетичної безпеки та інтересів Сполучених Штатів – це радикальний крок назад. Закликаємо європейські уряди відкинути цей проект. Підтримуємо запровадження санкцій щодо другого північного потоку. Ця перша резолюція Нижньої палати – документ радше символічний, адже Міністерство енергетики або, скажімо, Міністерство фінансів Сполучених Штатів ще не можуть ним керуватися. Це ще не закон. На його підставі не можна вживати заходів або запроваджувати санкції. А важливий цей документ, тому що показує настрої в Конгресі, адже за резолюцію проголосували всі без винятку присутні конгресмени – і демократи, і республіканці. Тобто підтримка двопартійна, а в Америці це зараз буває нечасто, і підтримка дуже потужна. Документ представив у Нижній палаті конгресмен з Техасу Майк Конвей. Людина авторитетна. Достатньо сказати, що він очолював парламентське розслідування питання, чи був зв'язок штабу Трампа з Москвою під час виборчих перегонів. І серед його головних аргументів проти газопроводу – слова про Україну. Як вплине цей проект на українську газотранспортну систему? Вона просто спустошиться і припинить свою роботу. Протидії Північного потоку цими днями стає центральною темою і для американських ЗМІ, і для американської влади. Причини блокувати російський проект у всіх різні – від політики до економіки. Адже як альтернативу Сполучені Штати пропонують поставки Європі свого зрідженого газу. Та зараз всі ці численні інтереси зійшлися на одному. І в кулуарах Капітолію вже відкрито говорять – ця перша резолюція – тільки початок. Конгрес планує бути жорстким і рішучим. Діяти, а не просто обмежуватися словами про глибоке занепокоєння. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». На передовій 7 обстрілів на Луганському та Маріупольському напрямках бойовики сьогодні били із заборонених мінометів. 82-й калібр застосували в районі Кримського і Чермалика. На Донецькому напрямку противник відкривав вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Ніхто з українських військових не постраждав. 200 учасників та кілька годин напруженої дискусії. У Києві відбулися збори політичного активу партії «Опозиційний блок». Як вберегти політсилу від розколу та рейдерства, обговорювали делегати 16 обласних партійних організацій «Опозиційного блоку». Про результати розкажуть наші кореспонденти. Розкол та спроба рейдерського захоплення партії. Саме так більшість партійців опозиційного блоку назвали анонсований на 15 грудня з'їзд політсили. Це питання і стало головним під час зборів політактиву опозиційного блоку. Відбувається два питання. Перший питання – це ситуація політичної партії «Опозиційний блок» в зв'язі з можливим рейдерським захватом. І друге – о підтримці єдиного кандидата президента України від опозиційних сил. Сьогодні прибуло 20 областей представителі, серед них 12 председателів, руководителів регіональних організацій. У нашому мероприятті приймають участь народні депутати України, члени партії, члени фракції «Опозиційний блок», а також депутати, представителі, які представляють міжпарламентську групу «Опозиційна платформа за життя». Члени політсили стверджують, деякі партійці намагаються розколоти та ослабити опозицію перед виборами. Засновник «Опозиційної платформи за життя» Юрій Бойко заявив, такими методами влада намагається прибрати незручних опонентів і треба бути до цього готовими. Ми розуміємо, що без протистояння ми цю власть не зловимо. Ми до цього протистояння готові. Сьогодні ми підійшли до того, що у нас є шанс, большой шанс сместить эту власть и вернуть страну на нормально прогнозированный рельс. Никаких договорняков, никаких там пройти во второй тур, потом там слиться под кого-то и так далее. Ничего этого нет. Единый кандидат от нас, от вас, от всей нашей партии, нацеленность только на победу. Мы будем бороться до конца. Мы понимаем, что за нами правда. Я понимаю всю степень ответственности перед вами и перед нашими избирателями. Я это осознаю. Никаких не будет договоренностей с властью. Мы нацелены только на победу. И у нас есть все шансы победить, невзирая на то, что будет дикое сопротивление и будет
в том числе и со стороны наших бывших коллег. Время подтвердило, что мы были абсолютно правы, когда после проведения долгих переговоров внутри оппозиционного блока приняли решение объединиться и создать оппозиционную платформу «За жизнь». И считаю, что это будет базой для такого широкого фронта оппозиционных сил. А очолить цей фронт – засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Відповідне рішення одноголосно ухвалили всі учасники зборів. Члени політсили пообіцяли підтримувати Бойка під час виборів та разом відстоювати існування реальної опозиції. Ці вибори – це шанс привести до власті команду, яка способна дати Україні мир. І це головне конкурентне преимущество Юрія Бойка і команди опозиційної платформи «За життя». Оппозиционная платформа «За жизнь», которая существует политически всего 25 дней, юридически еще не существует, является уже третьей политической силой в стране. Партия «Оппозиционный блок» без нас с вами имеет аж 1% от всех и аж 2% от определившихся. То есть она в 6 раз меньше, чем мы с вами здесь, работающие только 25 дней. О чем это говорит? Мы сохраняем за собой юридические права на оппозиционный блок и одновременно с этим, а вернее на наше наследство, наследие, которое мы сами вместе с вами создавали своими руками, своей головой, своим трудом. И одновременно с этим мы продвигаем наш новый политический бренд. В чем сила бренда? Тому, що він способен принести мир в Україну. Наприкінці засідання учасники, а це більшість членів опозиційного блоку, одноголосно схвалили резолюцію про засудження рейдерського захоплення партії. В собранні партійного актива партії «Опозиційний блок» прийняли участь 16 делегацій обласних партійних організацій, які не признають предстоящий съезд партии 15 декабря 2018 года и не направляли делегатов для участия в нем. Признать предстоящий съезд в кавычках партии «Оппозиционный блок» 15 декабря 2018 года нелегитимным, а все его решения юридически ничтожными. Тож, фактично, якщо так званий з'їзд партії все ж відбудеться, будь-які голосування та рішення будуть незаконними та нелегітимними. Ксенія Вовк, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Роман Насіров, якого в медичній ковдрі ще рік тому возили на судові засідання, вже завтра може повернутися на посаду голови Державної фіскальної служби. Власне, поновлення на роботі – не головна амбіція фігуранта у справі про розкрадання 2 мільярдів гривень. Про що сьогодні говорив Насіров, які має плани на майбутнє і чим може обернутися для України його повернення у велику гру? Дивіться у нашому матеріалі. Стане до виконання обов'язків і буде працювати. Насамперед, поновить боротьбу з контрабандою і тіньовою економікою. Про це заявив ще не зовсім поновлений на посаді голови ДФС Роман Насіров. В інтерв'ю низці медіа він повідомив, держава заборгувала йому зарплату за 10 місяців. Це понад 180 тисяч гривень. І вкотре запевнив, паспортів Великої Британії та Угорщини немає. Електронний браслет для стеження не носить уже 3 місяці. На посаді готовий вживати рішучих заходів у боротьбі з корупцією. Ба більше, амбіції Насірова зросли до президентських. І якщо рік тому, як сам на судових слуханнях запевняв відсторонений голова ДФС, помирає від смертельної хвороби і невідкладно потребує лікування у Штатах, то тепер, не згадуючи про жахливий діагноз, має намір балотуватися у 2019 році. Гучні заяви викликали палку дискусію в соцмережах. Країну вкотре і знасірували, пишуть люди. Постять ковдри в клітинку, в яких Насірова медики привозили на судові засідання. І хоча окружний адміністративний суд Києва 11 грудня поновив його на посаді, у Кабміні садити фігуранта справи про розкрадання 2 мільярдів гривень у крісло голови ДФС не квапляться. Навпаки, збираються оскаржити таке рішення суду. А політологи запевняють, поновлення Насірова на посаді може мати компрометуючий характер для влади. Рішення окружного адміністративного суду по факту дискредитує реформи останніх 4 років. Вкрай негативна реакція на поновлення Романа Насірова на посаді надійшла із Заходу. Найгостріші цитати у наступному огляді.
Такі незрозумілі рішення суду серйозно шкодять іміджеві України, пише на своїй сторінці у Твіттері колишній посол США в Україні Стівен Пайфер. Дипломат дивується незбагненним колізіям українського судочинства. Як можна поновити на посаді людину, яку звинуватили у махінаціях з державними коштами на 70 мільйонів доларів? Солідарні з Пайфером і у посольстві США в Києві. Якщо рішення стосовно Насірова правдиве, то це означає, що судова та антикорупційна реформи в Україні недосконалі, зробили висновок у диппредставництві. Стурбовані і в Transparency International. Голова правління українського підрозділу правозахисної організації Ярослав Юрчишин назвав рішення окружного суду плювком в імідж України як правової держави. Повністю перезавантажити Національне агентство з питань запобігання корупції, закликають юристи та громадські діячі. Декларації чиновників не перевіряють належним чином. Більше того, гучні справи, наприклад, справа Андрія Павелку, просто саботують. Фактично, замість НАЗК працюють активісти-антикорупціонери. Більше у нашому сюжеті. Для уболівальників він голова Федерації футболу України. Крім того, керівник бюджетного комітету Верховної Ради. Андрій Павелко не має навіть власного житла, про що засвідчив у декларації за останній рік. Інформація про статки нардепа у вільному доступі. У депутата фактично немає нічого цінного, крім колекції з 15 коштовних годинників. Після низки гучних розслідувань декларацію Павелка нарешті зацікавилось в НАЗК. Перевірку розпочали ще в травні, однак з подальшим розслідуванням зволікають. Громадські діячі звернули увагу, що по Павелку є 11 порушень протоколів, які НАЗК не передає в інші надлежащі інстанції. Тут 11, це, можна сказати, рекорд. В діях даної особи було виявлено ознаки також незаконного збагачення, тобто набуття власності активів, законність набуття яких не підтверджено жодним доказом. Ці обставини мають кваліфікуватися за частиною 3 статті 368.2 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Активісти впевнені, НАЗК не виконує свого головного завдання – запобігання корупції у вищих ешелонах влади. Але викривачі з числа працівників Нацагентства передали документи, що свідчать про приголомшливі результати перевірок не тільки Павелка, а також Євгена Гелера та Олега Рафальського. Високопосадовці приховали мільйони гривень. Ці органи, які повинні були б викривати корупцію, боротися з нею, вони на сьогоднішній день не роблять цього. До депутатів негайно прийняти новий закон і перезавантажити цей орган. Навесні це фото сколихнуло всі соцмережі. Користувачі поширили світлину, на якій падчерка Павелка в салоні люксового авто бавилася кубком Ліги чемпіонів. Сам Павелко навіть не згадав свою цивільну дружину Катерину Чаус у декларації. І не дарма. Журналісти дізналися, подружжя орендує апартаменти за 17 тисяч доларів на місяць у престижному комплексі на Печерську. Народний депутат дарує дружині та її мамі елітні авто. Крім того, в деклараціях Павелка зазначені недостовірні відомості про доходи від продажу майна на суму понад 2 мільйони гривень. Та відсутня інформація про зобов'язання повернути гроші родовід банку 212 мільйонів гривень, яким він незаконно заволодів під час продажу нічного клубу «Опера» в Дніпрі. Отримують одні кошти, а використовують, як ми бачимо, геть інші. Як це 17 тисяч доларів на оренду житла сьогодні використовує така поважна людина, як голова бюджетного комітету. Вони вже повинні були відреагувати. Звідки такі гроші? Одна із схем облаштування футбольних полів по всій країні. Компанія FFU Production побудувала завод із виробництва штучного покриття для стадіонів, а потім завдяки заздалегідь визначеним тендерам отримала монополію на держзамовлення, звичайно ж, бюджетний кошт. Журналісти провели розслідування і виявили, що лише понад 1 мільйон доларів компанія вивела з бюджету через офшор в Об'єднаних Арабських Еміратах при закупівлі обладнання для свого нового заводу. Питання є до нового голови НАЗК Олександра Мангола. Він літав у складі FFU чартерним рейсом на матч Євро-2016 Україна-Німеччина, що коштувало федерації щонайменше 1400 євро. Також виявлено факти величезних витрат на навчання за кордоном пасенка і доньки Мангола. Задекларовані доходи сім'ї Мангола за 3 роки склали лише половину цієї суми. Це свідчить, що подання головою НАЗК Манголом достовірних відомостей у декларації та вказано факт незаконного збагачення. Ми поставили таких чиновників на місця, щоб вони боролися з корупцією. Замість цього ми бачимо, що такі діячі просто очолили цю корупцію. Ми сьогодні привели приклад тільки трьох
трьох оцих суб'єктів декларування, які ось повинні виноситись на це засідання. А таких там вже сотні лежать. Ми просто будемо слідкувати, якщо ці рішення будуть, ми по іншим рішенням також будемо вимагати від НАЗК, щоб вони приймали рішення. Активісти впевнені, через такий підхід НАЗК потрібно негайно перезавантажити, не чекаючи виборів. І просять суспільство стежити за тим, як ведеться перевірка декларацій високопосадовців. Чи справдяться побоювання антикорупціонерів щодо наміру керівництва НАЗК приховати виявлені порушення, стане відомо вже цієї п'ятниці на засіданні членів НАЗК. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал Інтер. На Львівщині триває підземний страйк. На шахті Лісова другу добу під землею залишаються 69 гірників. За минулу ніч через проблеми зі здоров'ям довелося підняти на поверхню 10 шахтарів. Колег підтримали інші робітники. Майже 400 людей пішою ходою дісталися головної площі Червонограда, де провели мітинг. Я нагадаю, причина страйку – борги. Люди не отримують зарплату майже 2 місяці. За фактом заборгованості прокуратура Львівщини порушила кримінальне провадження. Під час цього досудового розслідування будуть встановлюватися обставини, причини невиплати, а також особи, з вини яких це трапилося. Максимальний термін покарання, який загрожує, це 2 роки обмеження волі, а також 3-річне позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Без надбавок до пенсій. Велика палата Верховного суду сьогодні відмовила у задоволенні апеляції пенсіонерам-силовикам, які вимагають від чиновників справедливого перерахунку пенсійних виплат. Рішення касаційного суду намагалися оскаржити близько 100 колишніх співробітників МВС. Свою правоту силовики тепер відстоюватимуть у Європейському суді з прав людини за підтримки нардепів. Несправедливим рішення суду вважає лідер соціалістів Сергій Каплін, пообіцяв пенсіонерам надати юридичну підтримку. Наша потужна юридична команда готує відповідні позови і звернення до Європейського суду. І там, у Європі, якщо тут немає такої справедливості, то будемо шукати у Європі таку справедливість. І держава Україна буде платити із власної державної бюджетної кишені всім тим людям, яким сьогодні плюнули в обличчя. А це ще раз хочу наголосити, майже 200 тисяч родин. Це 600-700 тисяч чоловік, які жили на цю жалюгідну пенсію. Освітяни Сміли та Кам'янки до Нового року отримують усю зарплату. Кабінет міністрів сьогодні схвалив пропозицію нардепа Сергія Рудика щодо перерозподілу освітньої субвенції місцевим бюджетам на поточний рік. За його словами, заборгованість на сьогодні становить понад 2 мільйони у Смілі та понад 1,5 у Кам'янці. Проте вже найближчим часом казначейство має перерахувати кошти до місцевого бюджету. В кінці року завжди залишаються залишки по іншим програмам. І ключовим питанням, як їх перерозподілити, кому їх перерозподілити, в яких обсягах. Моя позиція була, як народного депутата, перерозподілити на зарплати. Це захищені статті, що завгодно можна скорочувати, тільки на зарплати людей. А враховуючи те, що освітянам Кам'янки заборгували 1,6 мільйонів гривень і 2,3 мільйона гривень заборгували освітянам Сміли, то зрозуміло, що це треба зробити було якомога швидше. 10 тисяч людей і жодного відділення пошти, єдину філію на цілий мікрорайон Кропивницького, закрили. Найбільше постраждали пенсіонери, адже поблизу немає банкоматів, тож пенсію вони отримували саме на пошті. Як викручуються тепер, бачила Олена Бринза. Це віддалений мікрорайон Стара Балашівка у Кропивницькому. Усі будинки приватні, жодної висотки. Тут мешкають майже 10 тисяч людей, більшість пенсіонери. І вже місяць тут закрите єдине поштове відділення. А чому закрили? Немає кому працювати. У цьому приватному секторі немає ані платіжних терміналів, ані відділень банків. Тож, аби отримати пенсію або сплатити за комуналку, людям доводиться їхати у центр міста. А це майже година в дорозі. Мені дуже складно через термінали платити комунальні, там туди-сюди. Я боюся, я вже погано бачу. Я боюся, що я можу зробити помилку і мої гроші десь підуть хтось знайкуди. Найближчий мікрорайон із відділенням пошти Лелеківка. Та аби дістатися туди транспортом, треба об'їхати півміста. Є коротка дорога, 3 кілометри, пішки, полями з очерету. Звісно, накладно. Чи рядом прийти, чи йти по такому гололоду, через кладку, там які ступеньки на тій кладці, що можна поскользнутися на тій кладці. Поштову філію Старій Балашівці закрили, бо немає кому працювати. Попередня начальниця звільнилася, нову не знайшли, пояснюють в Укрпошті. Сотрудники звільняються
ищут более выгодные места работы, где им легче, по их мнению, работается. Мы переаллоцировали наших выставочных на работу отделение, которое расположено порядка километра 200 метров на Лековке. Однак людей такі пояснення керівництва «Укрпошти» не влаштовують. Вони вимагають поновити роботу відділення в своєму мікрорайоні. Вже написали купу скарг до мерії і адміністрації «Укрпошти». Їм пообіцяли, щойно знайдуть керівника, філію відкриють. Але вже наступного року. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Закрити можуть усі сільські відділення «Укрпошти». Керівництво держкомпанії погрожує зробити це вже у другому півріччі наступного року. Гендиректор Ігор Смілянський заявив, передбачених бюджетом коштів на роботу відділень у селах, а це півмільярда гривень, вистачить лише на півроку. Тож підприємство очікує від уряду додаткового фінансування. Президент України наказав не звільняти листонош з відділень «Укрпошти». Про це Петро Порошенко повідомив під час зустрічі з Ігорем Смілянським. Сказав, що всі витрати компанії компенсують. До того ж, у держбюджеті мають закласти додаткові 500 мільйонів гривень. А крім того, президент наголосив, що відділення у селах, особливо у віддалених, мають працювати і надалі. Я ініціював внесення до державного бюджету 500 мільйонів гривень, які би компенсували збитки «Укрпошти» для по доставці пенсій. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день це має бути точно виконано в частині незакриття відділень на селі. Я наказую вам припинити звільнення листоношу, бо це не просто доставка пенсій. Це є, фактично, може, для когось, для людини похилого віку, єдиний зв'язок зі світом. Доля прем'єр-міністра Великої Британії вирішується у ці хвилини у парламенті країни. Консерватори голосують щодо вотуму недовіри Терезі Мей. Вже за кілька годин її можуть відправити у відставку. Що відбувається у Лондоні, розповість наш британський кореспондент Світлана Чернецька. Світлано, як проходить голосування? Так, Наталі, вже приблизно 20 хвилин у парламенті триває таємне голосування депутатів-консерваторів. Воно має закінчитися десь за півтори години. Це голосування спровокували соратники по партії Терези Мей. Вони не схвалюють угоду з Брекзиту, на укладання якої прем'єр витратила півтора роки. Вважають, вона не впоралась з завданням, тому має піти. Таких депутатів щонайменше 48. Вони написали листи про недовіру прем'єру до комітету 1922. І за правилами консервативної партії, якщо 15% депутатів надішлють такі звернення, призначають голосування щодо вотуму недовіри прем'єру. Безперечно, для мене не стали сюрпризом ті 48 листів щодо вотуму недовіри прем'єру. Адже вже кілька тижнів тривають спекуляції на цю тему, але тепер все офіційно, процес уже запущено. Так, це дійсно не стало сюрпризом і для самої Терези Мей. І вона зовсім не квапиться пакувати речі на Даунінг-стріт 10. Дуже великі шанси того, що прем'єру вдасться втриматися в кріслі. Для цього їй необхідно набрати більшість голосів – 158. І це цілком можливо. Близько півтори сотні депутатів офіційно висловили свою підтримку Терезі Мей. Та й вона говорить про те, що менше ніж за 4 місяці до дня виходу з ЄС – дуже невдалий час міняти лідера країни. Зміна лідера консервативної партії поставить під загрозу майбутнє нашої країни і створить невизначеність тоді, коли ми не можемо цього собі дозволити. У нового лідера не буде часу домовлятися щодо перегляду умов розриву з ЄС. Це може закінчитися відтермінуванням чи навіть зупинкою Брекзиту. Але заковика в тому, що голосування таємне, і всі, хто зараз клянуться підтримати прем'єра, можуть лицемірити і проголосувати проти. У випадку програшу пані Мей доведеться піти з посади, а консерватори оберуть нового лідера, який автоматично стане прем'єр-міністром. Але існує ще й третій варіант розвитку подій. Тереза Мей виграє вотум недовіри, але все одно піде у відставку. Таке може статися, якщо вона отримає малу перевагу, всього в 1-2 голоси. Все стане зрозумілим об 11-й вечора, тоді стане відомий результат цього таємного голосування. В будь-якому випадку країна не залишиться без прем'єра. Мей буде виконувати обов'язки, аж доки не оберуть нового лідера. Наталія? Дякую, Світлана Чернецька, про перипетії у британському парламенті.
Усі органи держвлади та місцевого самоврядування необхідно підключити до електронних платформ. Таке управління допомагає ефективніше боротися із корупцією, так вважає Володимир Гройсман. Сьогодні на засіданні Кабміну прем'єр доручив подати відповідні пропозиції вже до кінця цього місяця. Він також нагадав, що успішні приклади електронного врядування вже запроваджені у Мін'юсті та ДФС. А з початку нового року запрацює нова система надання прав на користування надрами за рішенням аукціону. Був абсолютно закритий клуб тих, хто мав вплив і інформацію про поклади газу там і так далі. Зараз ми це все відкрили. Є електронні майданчики, на яких можна брати участь. Зараз потрібно максимально розширювати ці можливості для того, щоб дійсно створити системно, наголошую на цьому, єдині правила абсолютно для всіх. Це буде конкуренція, буде довіра суспільства до цього, тому що все відкрито. І як наслідок, державний бюджет буде отримувати більше ресурсів. Близько 10 тисяч людей долучилися до жіночих рухів в Україні за останні 4 роки. Об'єднуються заради досягнення миру та поліпшення соціальних умов. Яких конкретно кроків планують вжити, розповіли на міжнародному жіночому форумі у столиці. Подробиці знає Юлія Жешко. Шляхи досягнення миру, майбутні вибори президента та найважливіші соціальні теми. Усе це обговорили на форумі «Київ Глобал Саміт» за участю найвпливовіших людей країни. Захід вже вкотре відбувся за підтримки національної платформи «Жінки за мир». Це основна сьогодні, головна платформа в країні, організована жінками України з цілею примирення і повернення до діалогу, независимо от политических, региональных и социальных отличий. Здесь женщины объединяют політиків, представників різних політичних сил. Проте особливістю цього з'їзду стала участь саме чоловіків, серед яких народні депутати, політики, міністри і громадські діячі. Вони наявно продемонстрували свою підтримку жіночому руху. Ми чули вашу думку, ми розуміємо, що ви на правильному шляху. Нам треба забезпечити завершення конфлікту, повернути людей і територію України. З перших днів створення руху «Жінок за мир» я його підтримую і вважаю, що як тільки голос жінки стане визначальним в питаннях завершення війни, встановлення повноцінного миру, в Україні мир одразу наступить. Місією «Київ Глобал Саміт» є не відсторонення від лідерів чоловіків, а об'єднання їх заради спільної мети, а саме підвищення рівня життя громадян. Жінки вважають, що почати необхідно, підтримавши постраждалих внаслідок бойових дій. Чоловіки таку позицію підтримали. І нагадали, пакет соціальних законопроєктів вже розроблено і зареєстровано в парламенті. Та до розгляду в сесійному залі ініціативи так і не дійшли. Присутні впевнені, ситуація зміниться з приходом нової влади. Та навіть в цьому питанні вирішують. Реальний голос належить жінкам, адже вони складають більшу частину виборців. Я думаю, що ми після зміни влади будемо більш конструктивною, маю на увазі, наша українська сторона, враховуючи нашу позицію. І ми обов'язково зробимо декілька конкретних кроків для того, щоб виконати завдання, які сьогодні громадяни України ставлять на перше місце у цих опитуваннях. Повернення території і завершення війни. План досягнення миру був розроблений та представлений жінками ще кілька років тому. Та, як не дивно, документ знайшов підтримку переважно депутатів Європарламенту. Присутні сьогодні політики наголошують, це знак того, що політичну систему в країні потрібно скоригувати. Тим часом платформа «Жінки за мир» продовжує гуманітарні місії. Одразу по закінченні форуму 15 делегатів поїдуть до окупованих територій з одягом та їжею, аби допомогти малозабезпеченим українцям та тим, хто втратив житло. Юлія Жешко, Василь Міновщиков. Подробиці. Телеканал «Інтер». Волонтерська стоматологія. Українські військові на Донбасі отримали нагоду полікувати зуби абсолютно безкоштовно. В зону бойових дій знову приїхав пересувний стомат-кабінет. Це ініціатива столичної приватної клініки, і вона вже стала регулярною. Усі подробиці у наступному матеріалі. Зовні мобільний стомат-кабінет, як машина швидкої. Всередині повноцінна міні-клініка. Дуже зручно працювати в цих умовах, тому що ці стоматологічні машини предназначені, застосовані спеціально для надання такої мобільної стоматологічної допомоги в будь-яких умовах.
Зручно, дуже зручно. Це так компактно. Це у нас 10-та поїздка в зоні АТО. В планах лічити воєнних. Как происходит, уже с 2016 года создал эти автомобили, у нас 3 машины скорой помощи, и переходит уже в традиции. Каждый год, перед Новым годом, на мой день рождения и перед Пасхой, мы приезжаем сюда и один раз примужиточный. Мы около 1000 солдатов уже лечили. Вже не перший рік Салім Караме, власник однієї з київських престижних стоматологічних клінік, їздить у зону бойових дій, щоб допомогти українським захисникам. Цього разу в планах надати лікування понад 250 військовим, прикордонникам і поліцейським, які служать на передовій. Я звернувся в медицинський університет Богомолець на цей раз на допомогу, якщо вони можуть мені допомогти по кадрам. Мені допомагали частина докторів, які в цій поїздці, це з інституту Богомолець, на що я дуже благодарен. Остальные все расходы, поездки, материалы, инструментарий – все за мой личный счет. Я гражданин Ливана, я горжусь моим корням, моим происхождением. Но я живу в Украине. Украина – это моя вторая родина. Я считаю, мой долг перед Украиной – помочь. Кому щастить, із зубами все гаразд, тож бійці не затримуються всередині. Скажіть, будь ласка, з вами так от швиденько, що сказали лікарі? Що в мене все чудово, я слідкую за своїми зубами і відпустили. А от дехто, як от Сергій з Авдіївки, затримуються в мобільній стоматології надовше, проте на це не скаржаться. Я звертаюся вже другий раз, 2 роки назад теж в таких же ж умовах. Ставили пломбу, до сих пор стоїть, навіть паралельно інші випадали, але цієї фірми до сих пор стоять пломби. Так що я думаю, якісні, що матеріали, що сам персонал, дуже задоволений. Найголовніше, про що кажуть чоловіки і жінки, це можливість отримати цілком безкоштовно якісну допомогу, не залишаючи місце служби. Ми, як люди військові, ми не завжди знаходимо час для себе, і цей брак часу досить відчувається. І коли є така можливість, не відходячи від робочого місця, приділити увагу собі, а тим паче своєму здоров'ю, це багато чого значить. За сьогоднішній день допомогу отримали більше 500 захисників. Наступні зупинки волонтерів-стоматологів – в Волновасі та Маріуполі. Там на них вже чекають. Руслан Смичук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер». У Харкові заклали перший камінь нового онкологічного центру. Десятиліттями містяни лікувалися у жахливих умовах. Нова будівля буде обладнана за сучасними вимогами та розрахована на 500 ліжок. Більше знає Світлана Шакера. Любов Миколаївна вперше потрапила до Харківського онкоцентру навесні. Умови в лікарні тоді шокували. Тут був потоп в коридорі. Ми коли приїхали, тут якраз таял сніг, і от просто тазики, тазики, тазики. Ось цей момент ми якраз застали. За півроку жінка повернулася в цю саму палату. Тепер тут тепло і свіжий ремонт. А от у відділенні променевої терапії досі величезні тріщини в стінах, і ржаві труби, і облублена штукатурка. Згідно з експертизою, 2 з 4 старих, непристосованих до медичних потреб корпусів ремонту не підлягають. Тож вирішили будувати новий онкоцентр. Сьогодні заклали перший камінь. Весь цей час людям обіцяли, але за цей час дуже застаріла інфраструктура. І морально, і інженерно, і фізично. Тому потрібно було кардинально змінювати ситуацію. Людям потрібні нормальні умови. Людські, сучасні. І для того ми будуємо новий онкологічний центр. Для того, щоб і ті, хто лікує, і ті, хто лікується, мали нормальні, якісні умови. Сьогодні, ви бачите, розпочинаємо будівництво і розтягувати, як завжди, не будемо. Збудуємо швидко. 3 блоки нового онкоцентру розраховані на 510 ліжок. Переселятися планують поступово. Архітектори узгоджували з медиками розмір та розташування палат і операційних. Палати будуть дуже сучасні. Там будуть 2-3 койки, не більше. Між ними нормативне розстояння з тим, щоб можна було обслужити з усіх сторон. Після хірургії не каталки, а будуть ці самі кровати використані. Сьогодні ж у старому корпусі відкрили нову реанімаційну. Мы получили сегодня практически все оборудование для отделения реанимации интенсивной терапии. Это койки для функциональные койки для пациентов, которые находятся в этом отделении. Это следящая аппаратура, которая позволяет контролировать основные параметры жизнедеятельности.
Будуватимуть онкоцентр коштом обласного бюджету. У держави і міжнародних партнерів проситимуть гроші на сучасне обладнання і навчання медиків. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Новий експонат у Національному музеї Софія Київська. Спілка вірмен України передала храму традиційну народну реліквію – хачкару. Чому її вирішили встановити саме у цьому місті? Подробиці у матеріалі. Національний заповідник Софія Київська – осередок духовної культури українців. І не тільки. Коли в 17 веці не стали нашої церкви на Подолі, 1651 году, дали возможность наше богослужение проводить в южном пределе Софийского храма, собора. Сама София Киевская для нашей епархии, украинской епархии, для армянской общины Украины имеет очень большое значение. Армянские граффити, армянские богослужения, которые исторически здесь проводились, свидетельство того, что есть очень богатое духовное наследие. На знак подяки та солідарності з українцями спілка вірмен вирішила подарувати музею «Хачкар» – традиційний вірменський пам'ятник. Установлений в честь абсолютно різних подій. Пам'яті жертв геноциду армянського народу, трагедії українського народу, трагедії армянського народу. І ця традиція установки «Хачкара» – це глибокий смисл культури. За два роки спілка вірмен України встановила близько 20 хачкарів по всій країні. Проводили навіть спеціальну виставку монументів. У прошлому році в нас була велика виставка хачкарів різних, які потім поїхали з цією Україною. Як символ початку нашої спільної історії, засновниця разом з Володимиром Хрестителем, дружина Володимира Хрестителя, Анна Порфірородна, візантійська царівна, яка засновувала Софіївський собор, яка створювала нашу державність, нашу духовність, є походженням вірменка. Подарунок для музею з-за кордону. Хачкар привезли з Вірменії. Ми кожен рік завозимо з Арменії хачкари. Кстати, ми вважаємося самими крупними експортерами хачкарів в Арменії. Та часть нашої культури, яка залишається віками. Поэтому мы стараемся это делать, чтобы наши внуки, правнуки все видели, что тут проживали армяне, совместно жили с украинцами. Подарованный спілкою вірмен пам'ятник зберігатиметься в Софії Київській. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал Інтер. Україну почало замітати. Хуртовини, поривчастий вітер та снігопади у центральній області та Київ приніс південний циклон. Таку погоду синоптики прогнозують на найближчі пару днів, а у вихідні очікують на морози. Курделити в Києві почало на світанку. Схоже, єдині, хто радіють – діти. А от водії не в захваті, хоча визнають – колапсу поки що немає. Ну, в основному, так. Центральні вулиці вибрані, так. От ви бачите самі, тут ні. Чиновники та комунальники звітують. До опадів підготувалися заздалегідь. Вночі головні дороги посипали спеціальною сумішю, а від рання на вулицях чергують снігоприбиральні машини. Але поки що прибирати їм нічого. Через плюсову температуру сніг тане. Ну, поки опади невеликі, ми стоїмо. Трошки підуть більше, ми поїдемо робити. Ну, ви ж бачите, у нас і отвали стоять, і повні бункери солі, так що ми наготові. Після обіду в Києві снігопад посилився. У місто перестали пускати вантажівки. Для водіїв, які застрягли на в'їзді до столиці, обіцяють відкрити пункти обігріву. У Черкасах та області сніг не припиняється зночі. Ще до обіду насипало 15 сантиметрів. Розчищають його понад 200 двірників. Але ледве встигають. Тротуари перетворилися на ковзанки. Тільки що їхала, здивувалася. Слизько, якщо ще приморозить, фігурне катання буде це для нас. На дорогах ситуація трохи краща. Основні магістралі розчищені, а от на другорядні сил не вистачає. Почали вносити не лише рідкий реагент, а і сіль, зволожену сіль, для того, щоб на дорогах весь цей сніговий покрив він перетворювався в кашу, яку ми потім будемо прибирати. Засипало і Кропивницький. Дорожні служби працюють у посиленому режимі, однак не минулося без заторів. Ну, якщо немає нагальної потреби, навіщо брати машину? Зараз можна пройтися пішки. І хоча дороги чистяться, але ж, ну, скажімо так, їздити досить складно. На Херсонщині цієї ночі у сніговому полоні опинилося понад 60 вантажівок. Через заметілі та ожеледицю дороги у Береславському та Нововоронцовському районах стали непроїзними. Застрягли і легковики, втім здебільшого на підйомах буксували фури. Тож доводилося викликати рятувальників. Без електрики в області залишились 15 населених пунктів.
Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, Марина Михайловська. Подробиці телеканал Інтер. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Побачимось завтра.